В окупованому Слов'янську немає ані одного російського військового. У такому запевнив самопроголошений мер міста В'ячеслав Пономарьов. Адміністративні будівлі захопили просто колишні товариші по службі ще часів радянської армії. Тим часом Сполучені Штати напередодні надали світу чергові докази присутності російських військ на території України. Білий дім показав світлини кремлівських армійців під час виконання бойових завдань Москви у гарячих точках. Ці самі обличчя знайомі із відеозахоплень міських та обладміністрацій разом із сепаратистами на сході України. Росія безсумнівно впливає на групи сепаратистів. Ми закликаємо Москву натиснути на цих людей, аби вони роззброїлися та повернули будівлі законній владі.